Отож, друзі, заключна подія на сьогодні – зустріч за участю українця Різдвана Талібова. Там, якщо не помиляюся, Анжеліка Терлюга кричала «Давай, Різван!». Ми, в принципі, зараз десь в душі кричимо те ж саме. Наш Різван зараз ліво, у нього червона амуніція. Ір Брайан протистоїть українцеві, представник Сполучених Штатів Америки, який наразі посідає 21-ту сходинку в олімпійському рейтингу. Наш Різван – 52-й. В цілому поява Ірізвана і його опонента в фіналі може називатися десь неочікуваною, тому що жоден з них не входить до топ-10 олімпійського рейтингу, але це ніяк не скасовує того факту, що Ірізван молодчина, ми пишаємося ним і бажаємо йому сьогодні виключно перемоги. 30 секунд позаду, височенький такий Ірізван у нас. Є перше попередження для українського каратиста Чукоку. Нагадаю, що виступ одного українця ми вже сьогодні бачили. Станіслав Горуна в категорії 75 кілограмів. На превеликий жаль, все ж таки поступився, але менше з тим приніс срібло для України. Це теж дуже важливо. Різван зараз, сподіваємося, за кілька хвилин вже може хизуватися своєю золотою нагородою. Яка шикарна спроба! Виконання Різвана дістати до голови свого опонента ударом Ура Маваши. Але, на жаль, трішки натягнув він ногою. І що тут? Є перший бал для Різвана. 1-0 рахунок стає. Оцінка Юко і Сеншо. Шикарний старт для українського каратиста. Трошки більше хвилини знадобилося Різвану для того, аби здобути перші очки в цій дуелі. Пресингує американець нашого хлопця. Зараз в пах прилітає українцеві. Зараз підказують американцеві, що той працював простіше, нічого не видумував. Різвану головне бути зараз дуже уважним. Одне очко – це приємно, але це дрібниця. Коли битися ще половину – це не те, на що треба розраховувати і тягнути час. Зараз треба спробувати збільшити власну перевагу. По Чукоку вже обох спортсменів, вони обмінялися цими оцінками і обмінюються вони оцінкою Юку. На превеликий жаль, один бал зараз відводять все ж таки американцеві. 1-1. Рахунок рівний. Ось тут яка спроба закинути ногу в голову на 3 бали, але ні, зараз не вдало. Менше з тим видно, яка довжина ніг шикарна в Різвана. Треба цим користуватися, треба намагатися здобути 3 очки. Там чийсь жіночий голос з кута збірної України кричить «Руки, руки, тримай вище руки!». Змушує буквально залишити межі татамі американець Різвана, за що й отримує попередження. Те, що штовхав, хапав свого опонента. І є бал! Є бал для Різвана Талібова. За 50 секунд до кінця протистояння він здобуває іще одне очко. Швидкий, точний удар від Різвана, і він уже такий другий у цій дуелі цей удар. Намагався підсікати американець Різвана нашого. Падає. Падає представник Сполучених Штатів Америки. Шикарно, треба продовжувати. Давай, Різванчику, Україна з тобою. Там дуже добре чути палку підтримку зі стану української збірної. Падає чомусь Різван. Сподіваємось, що там перевищення контакту не було від американця. Ну і невеличка пауза зараз може піти на користь Різвану. Треба трішки так втамувати нерви, прийти в себе. Кейкоку. Друге попередження по другій лінії для Різвана. Менше з тим він веде в рахунку. Треба досягти свого, треба дотриматися зараз Різванові. Летить уперед американець. Там підсічка у виконанні Іра Брайана, але невдало. Отож, останні секунди цієї дуелі. А ось і третє попередження для американця. Більше порушувати йому вже не можна.
І тут міг заробити бал Різван Талібов, але ні, не зарахували, на жаль. 9 секунд до кінця. Так розумію, що зараз знімуть перевагу Сеншо з українця, а американці просять відеоперегляд. Так, Хансоку чує третє попередження, зняття переваги Сеншо. Менше з тим, рахунок 2-1 на користь саме української сторони. Ну а ми дивимося відеоповтор епізоду. Вочевидь, не цей епізод, щось інше треба переглянути. Хоча мені важко зрозуміти, на що претендують Сполучені Штати Америки в даному випадку, тому що, ну, ніби нічого такого суперечливого там не було. Там можна розчути тоненький голос Анжеліки Терлюги, каже, руку можна пропустити, але слідкуй за ногами. Нагадаю, що Анжеліка Терлюга вже відібралася на Олімпійські ігри, і її точно ми вже побачимо на Олімпіаді. Надзвичайний результат для України і для самої Анжеліки. Ну і зараз віримо в те, що Різван здобуде перемогу, здобуде золото. І в перспективі теж, сподіваємось, зможе відібратися на Олімпійські ігри. Отож, відеоперегляд і тільки не це. Ні, слава Богу! Все ж таки ні. Ви знаєте, так взявся за цю табличку. Так, асистент рефері налякав, думаю, всю українську збірну там. Але ні, ні. А Різван здобуває ще одне очко на останок. Молодчина. 3-1. Три юко вже було в цьому поєдинку. В Різвана Талібова шикарний фінал поки що демонструє. Українець не відступає, навпаки, йде вперед і здобуває один бал. Зараз дотриматися і все. Хух. Хух. Можна видихати спокійно. Різван Талібов здобуває золоту нагороду у Зальцбургу в Австрії. Молодчина, Різван. Ну все, можемо засвідчити, що український гімн лунатиме в Австрії. Це важливо. Різван Талібов стає першим. Молодчина. Вітаємо. Отож, друзі, підсумовуємо. Станіслав Горуна, наш капітан, здобув срібну нагороду в категорії 75 кілограмів. Різван Талібов, ось він на наших екранах, герой сьогоднішнього дня, здобув золото для України щойно. Молодчина. Вітаємо, друзі. На цьому завершуємо наш ефір. Дякуємо, що ви були з нами. На все добре. Для вас коментував Максим Діденко. До побачення.